Вітаю вас в ефірі телеканалу «Місто». Я Альона В'язнікова. І як завжди, у цій порі ви дивитесь останні новини спорту. Партнер програми «Фітнес-клуб Фітленд». Акція від «Фітнес-клуб Фітленд». Тільки в серпні ви можете придбати клубну картку на 12 місяців за 1850 гривень і отримати один місяць в подарунок. Можлива розстрочка. Телефон для довідок 050-346-53-38. Вихованка Полтавської школи плавання Марія Лівер стартує на чемпіонаті Європи з плавання. У кваліфікаційному запливі на 100 метрів брасом у нашої землячки буде 8 суперниць, серед яких і іспанка Джесіка Монтеро. Саме їй належить кращий цьогорічний результат серед учасниць цього запливу – 1 хвилина 6,81 секунди. Кращий час Марії Лівер у цьому році майже на 2 секунди довший – 1 хвилина 8,65 секунди. Полтавець Володимир Слюсар лідирує у фіналі Кубка України шахів за листуванням, звичайною поштою за версією Федерації заочних шахів України. Наш земляк виходить на фінішну пряму змагань одноосібним лідером. Із 14 матчів Володимир Слюсар завершив уже 10, в яких здобув 5 перемог і 5 разів зіграв у нічию. В його активі 7,5 очок із 10 можливих. До завершення фіналу Кубка України полтавцю залишилося зіграти ще 4 матчі з іншими фіналістами. Полтавці завоювали бронзу студентського чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное. У фінальній гонці на каное-четвірці дистанція 1000 метрів на фініш українці прийшли третіми. В екіпажі нашої четвірки веслували двоє представників Полтавщини – Артем Баландін і Дмитро Загній, і двоє львів'ян – Віталій Покотило і Володимир Бородулько. Цієї суботи, 23 серпня, у рамках однієї 16-ї фіналу Кубка України ФК Полтава зіграє з Донецьким Металургом. Матч розпочнеться о 16 годині 30 хвилин на стадіоні «Локомотив» у Полтаві. Готуватися до гри підопічні Володимира П'ятенка будуть на заміській базі полтавців у Копилах, а мешкати в одному з готелів Полтави. Нагадаємо, що клуб з Донецька у зв'язку з військовими діями на сході країни наразі не має постійної домівки. Це були всі спортивні новини на сьогодні. Я, Альона В'язнікова, прощаюся з вами. Будьте здоровими і не тільки дивіться, а й не забувайте займатися спортом. І ми обов'язково побачимось на телеканалі «Місто».